А студенти Херсонського державного університету мають змогу безкоштовно навчатися в Польщі. Проректор з європейських програм економічної співпраці Поморської академії Збігнєв Осадовський особисто розповів студентам про можливість проходження як короткострокових, так і тривалих учбових практик в Польщі. Научні приклади євроінтеграції сьогодні успішно демонструє Херсонський державний університет. Адже вже багато років тут на високому рівні розвиваються міжнародні відносини з навчальними закладами різних країн. Діє кілька програм як обміну студентами-викладачами, так і цілеспрямоване навчання у багатьох країнах. Не може существувати університет вне признання, а з другими університетами європейськими. А як це признання йде? Це признання йде через учебні плани. Якщо учебні плани согласованы, значит, польский университет или французский, или немецкий, или австрийский. Кстати, хочу сказать, вот наша моя магистрантка в Австрии, например, 8 месяцев в магистратуре учится. Вот это и есть взаимное признание. Таким образом, Херсонский госуниверситет позиционируется и имеет соответствующую репутацию, которая вот основана именно на таких отношениях. Особливо хороші відносини складаються із навчальними закладами Республіки Польща. Неодноразово студенти Херсонського державного університету проходили навчання або стажування у вишах польських міст Ченстахова, Краків, Любліна, Варшава. Завдяки таким проектам студенти можуть отримувати так звані подвійні дипломи українського та європейського зразка. Днями саме з такою місією до Херсонського державного університету завітав проректор з європейських програм економічної співпраці Поморської академії міста Слупськ Збігнєв Осадовський. Тож вже незабаром 29 студентів поїдуть на навчання до цієї академії. Можливість учитися один семестр з польськими студентами. Це у нас є безплатно. Наш договір еще дает возможность, что студенты приезжают, и наша Поморская академия оплачивает общежитие. Так можно сказать, что семестральное обучение – это безплатно. Такі проекти зацікавили багатьох студентів Херсонського державного університету. Адже вони є прекрасною можливістю не лише навчатися за кордоном, а й наочно побачити досвід інших країн, знайти нових друзів. Це цілеспрямована робота Херсонського державного університету, яка відкриває великі можливості не лише для студентів та викладачів, а й для розвитку області. Наша діяльність складається в ту концепцію, яка розроблена в Херсонській області, розроблена і губернатором області Ніколаєм Михайловичем Костяком и Виктор Юрьевичем Пелихом. И в этом контексте мы живем и работаем. И поэтому мы исходим из того, что нужно делать абсолютно конкретные шаги для того, чтобы это были не просто слова относительно Европейской ассоциации, относительно перспектив вхождения Украины в Европейский Союз. Під час перебування у Херсонському державному університеті проректор з європейських програм економічної співпраці Поморської академії міста Слупськ Збігнєв Осадовський зустрівся з деканом та керівництвом Херсонського державного університету. Під час зустрічі присутні обговорили конкретні шляхи співпраці та окреслили плани на майбутнє, які мають бути плідними для обох вишів.